Олег Ляшко, радикальна партія, єдина команда, яка потужно працює в парламенті відстоює інтереси виборців. Ви чуєте виступи потужних членів нашої команди? Це мій майбутній уряд після того, коли українці, ви оберете мене президентом. І я хочу запевнити вас, що кращого президента не було і не буде. Тому що я виховувався в дитячому будинку, в інтернаті. Я знаю, що таке складне життя. І я знаю, як живуть мільйони українців. І я знаю, що треба зробити, щоб люди жили краще. На відміну від синочків, дочок. Які приводять сюди сімейні підряди і в парламенті, і у владу, замість того, щоб дати можливість реалізуватися в рідній країні дітям, звичайних українців. Ключове, що треба для нашої країни, це справедливість. Справедливість в усьому і в судах. І в реальній судовій антикорупційній реформі і справедливий розподіл соціальних благ, у першу чергу, підвищення добробуту українців через підвищення зарплат і справедливість у тому, щоб людина могла реалізувати себе незалежно від того, чи є в неї мішок грошей. Чи є в неї волохата рука, чи папа, мама, суддя прокурор? Я радий за дітей, в яких є папа, мами, судді, прокурори, президенти і депутати. Але, на жаль, таких дітей в Україні значно менше. А більшість дітей це таких, як ляшко або з дідома, або з інтерната, або з багатодітної малозабезпеченої сім'ї, Які щодня працюють. Заробляють, намагаються точніше заробити і вірять в рідну країну і вірять у своїх дітей. От за них ми боремося, за ці мільйони людей. Як сьогодні ви бачите, біля трибуни не вистачає наших колег Мосійчука Ігоря, Лінька Дмитра, тому що сьогодні на Тернопільщині разом із командою потужної місцевої радикальної партії на чолі з. Богданом Ясиковським ми вибороли право місцевих жителів на те, щоб створити свою білецьку громаду. Тисячі людей повстали, їм відмовляли у справедливості, у праві жити в своїй громаді. Команда радикальної партії допомогла людям вибороти справедливість. І оці маленькі струмочки боротьби за правду, за справедливість. І складуться у велику благодатну річку. В результаті благодатна українська земля буде процвітати, люди будуть жити на ній достойно. Сьогодні, на жаль, через потурання, через бездіяльність влади не так. На моїй рідній Луганщині, Білокуракінський район, село Шарівка, майже під кордоном, через річку Кордон з Росією. Розпахали, забрали сіножатів селян більше 200 гектарів. Місцевий бандюк на прізвище Деточка під прикриттям одного провладного депутата. Украли у селян сіножаті 70 корів у селі. Сьогодні людям немає куди вигнати на пасовище корів. У моєму рідному селі Лизівка. На тій же Білокуракінщині було колись три ферми сьогодні ні однієї. Так от боротьба за справедливість це повернути землю селянам, яку забрали, і в селі Шарівка на Білокуракінщині, і в сотнях інших українських сіл по всій країні, де глитаї забирають у людей землю, підробляють договора, позбавляють можливості годувати свою корову. І годувати своїх дітей, боротьба за справедливість відновлення державних програм, підтримки тваринництва, обробітку землі, агропереробка, щоб торгували не зерном, а готовою продукцією, щоб торгували не землею і солянами і їхніми дітьми, а заробляли наші люди. Боротьба за справедливість це доступні ліки. Тому що мільйони українців сьогодні позбавлені можливості лікуватись, бо в них немає пенсії, на яку вони заслужили, їм не платять, а платять копійчану пенсію, і через це люди не можуть купити ліки. Боротьба за справедливість і звільнення оцього заступника міністра охорони здоров'я Лінчевського, який сказав хворих: на онкологію лікувати не треба, бо вони помруть. Сергій Никитюк з Рівного. П'ять років бореться проти онкології. Він бореться, незважаючи на те, що чиновники вважають, що він помре. І Мирослава Третяк із Березнівського району Рівненщини теж бореться, незважаючи на те, що чиновники кажуть, що вони помруть. Давайте боротися за справедливість. Дякую. Шановні колеги, ми маємо три останніх виступи.